переносні, сучасні та з трьома датчиками. Новими УЗД-апаратами поповнились медичні заклади області. Завдяки такому обладнанню можна зробити обстеження всіх життєво важливих органів. Можна обстежити черевну порожнину, можна щитову залозу, також грудні залози. Тобто це є самий мінімальний пакет в УЗД-апараті, який потрібен для обстеження всіх важливих ділянок при будь-якому захворюванню. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині Прикарпаття є тиловою областю, яка приймає не тільки внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців, але й паліативних хворих. Тому нове медичне обладнання вкрай необхідне. Їм надається допомога і для лікарів, щоб неефективно, якісно могли надавати таку допомогу. Безумовно, що потрібне якісне медичне обладнання. Сьогодні поповнення такими 10 УЗД-апаратами наших медичних закладів дасть змогу лікарям лікувати, надавати хороші медичні послуги всім, хто звернеться, і нашим жителям області, і внутрішньопереміщеним людям, які приїжджають до нас, шукаючи прихистку на Прикарпатті. Отримує нині нові УЗД-апарати Івано-Франківська обласна клінічна лікарня. Тут від початку повномасштабного вторгнення приймають на лікування наших військових. Від початку військової агресії Російської Федерації ми пролікували близько 1200 військових, не виключаючи і не зменшуючи навантаження стосовно цивільного населення. Тобто ми, як госпіталізовували з усією патологією хворих Івано-Франківської області, так воно відбувається надалі. Окрім 10 УЗД-апаратів, для медзакладів області передали ще 2 електрокардіографи в комплекті з розхідними матеріалами до них для Івано-Франківського обласного клінічного кардіологічного центру загальною вартістю в понад 203 тисячі гривень. Ольга Грицьо, Віктор Костенюк. Новини Телерадіокомпанія «Раї».